Маленький бюлетень великого майбутнього. Зраджуючи традиціям, проголосували сьогодні на виборах президента. Хочу ще раз підкреслити, що для нас є величезне надбання, це вільний демократичний вибір. Глибоко переконаний у тому, що і сьогодні вибори пройдуть на високих демократичних стандартах. Ну а всі українці обирають сьогодні майбутнє. Я тільки бажаю єдиному, щоб все майбутнє було щасливим, успішним, і щоб надія кожного виправдалася. Дякую і бажаю всім нам успіхів.